Майже 150 мільйонів гривень із заборгованого мільярда виплатили страхові компанії в Україні за перше півріччя. У Держфінпослуг запевняють, що до кінця року страхувальники розрахуються з боргами. Тут невозможно буде зараз працювати так, як працювали раніше. Взяток зараз брати не будуть. Зараз будуть заставляти виконувати свої обов'язки. Ринок будуть приводити в должне стан. І всі платять, починають платити. За різними даними, до 90% заборгованості з автострахування. Виплат чекають подекуди рік. Для страхових це найзбитковіший вид убезпечення. Підвищення цін на каску та автоцивілку не допомагає, адже суми виплат теж зростають через подорожчання вартості обслуговування на СТО. За прогнозами, до кінця року середній розмір страхового відшкодування перевищуватиме 10 тисяч гривень. Якщо це господарський спор о розмірі возмещення, то тут ні Держфінпослуг, він не може зробити вивода, це багато чи мало. Це потрібно рішати з експертами, це потрібно рішати з станціями техобслуговування. Якщо не знаходиться компроміс, то потрібно йти і спорити об цьому в господарському суді. Близько 8% виплат з автоцивілки вже нині не покривають встановленого ліміту 25,5 тисяч гривень. За ремонт власнику доведеться доплачувати з власного гаманця, а поліси каску до кінця року можуть подорожчати на 15%.